Об'єднані сили провели зачистку одного з населених пунктів Волноваського району, розташованого у сірій зоні. Село, в якому до війни мешкало 80 осіб, упродовж 4 років війни залишалося порожнім. Мирні мешканці залишили його, адже окупанти, попри Мінські угоди, заходили в село, грабували хати та тримали людей у страху. Після того, як населений пункт спорожнів, бойовики ховалися в покинутих будинках і звідти обстрілювали позиції української армії. Щоб унеможливити небажані провокації, спецпризначенці об'єднаних сил провели спецоперацію із зачистки сірої зони. Просунулися на 1200 метрів вперед, розмінували підходи з української сторони, виставили секрети та заслони. Знайдено протипіхотні міни, ПМН-2, ПМН-3. Кожна доріжка, якою ми йшли, ми пробивали. Видно, що встановлені міни вже доволі давно. Очевидно, ці позиції були зайняті противником ще, мабуть, в 2015 році.